Я вже один раз його прописував, бо він трошки вигорає, воно на сонці постійно, і якби ти вже. А хочеться, щоб було як, ну, яскраво. Композиція з квітів, писанки та ягід – це самчиківський розпис на стінах хати жителя цього села Сергія Касьянова. Розпис робив сам, бо художник. Також в межах проєкту «Нове життя самчиківського розпису» розмалював криницю. На стінах гаража є композиція незавершена. Поки це все збиралось докупи, поки шукались гроші, поки то його, а руки чухаються. От я ще зробив цей малюнок до того. З початку проєкту, а це 2018 рік, волонтери безкоштовно прикрасили п'яту частину з усіх будинків, які планували, розповів художник Віктор Раковський. Таке задумали, аби відновити та зберегти цей вид декоративно-ужиткового мистецтва. Обирали хати в українському стилі. Там живуть люди, це 37 будинків ми запланували. Ми заключали договори з кожною господиною, яка на протязі 80 років не буде змінювати розпис, щоб люди могли подивитися. Через повномасштабне вторгнення проєкт призупинили, каже художник, але планують його продовжити. Розписати решту хат елементами самчиківського розпису. Шукають ще художників-волонтерів. Проєкт зараз на етапі відновлення, але треба обов'язково підтримку якоїсь організації, щоб цим були зацікавлені. Тому що самотужки нам дуже складно. Сергій Касьянов говорить, малюнок на своєму будинку відновлює кожні 3-4 роки. Робить це акриловими фарбами, пояснює значення елементів. Писанка пишеться там, допустимо, як оберіг, щоб оберігав оселю і родину. За словами Віктора Раковського, традицію декоративного розпису села Самчики взяли під охорону держави. Художник розповідає, коли виник цей вид мистецтва. Знайшли скриню, яка десь більше півстоліття, де є такі елементи розпису, які ми потім трошечки оновили, відпрацювали і сформували свій стиль, як декоративний розпис села Самчики. Десь 63-4 років більш-менш. Так ми почали ним займатися. Тут, по-перше, великі площини, великі елементи, в яких обов'язково є оживки, багато гострокінечних зубчатих форм. Віктор Раковський каже, господарі можуть самі обирати ескізи для будинку. Їх пропонує художник. В межах проєкту власники повинні підготувати свої хати, вирівняти зовнішні стіни. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.